Вітання усім. Грибовель прокинувся від зимової сплячки. Нема охоти ще так довго чекати до перших білих грибів та й до шушрубків чи сморчків. Іду сьогодні розширяти свій кругозір грибний. Хто грибник серйозний, то знає приблизно вже за якими грибами я йду. Такими червоненькими. Якщо вдасться знайти, то звичайно покажу. Бо я їх раніше не збирав. Але треба вже і ноги розробляти. Трохи і до лісу хочеться. У нас не було вологи достатньої. Було така ніби потепління, а тепер такий погода така трохи зовсім, ну, як сказати, не весняна, але є дощик. Не дуже комфортно ходити в лісі, але є сподівання знайти цих грибочків. Тому якщо буде якийсь улов, то будемо вам показувати. Ліс теж мимоволі прокидається від зимової сплячки. Ну, перша знахідка – це не гриби, це рослини. Це медунка, така чарівна квіточка весняна, яку теж можна їсти, до салатику додавати. Є тут декілька їх штук, я зірву, будемо пробувати. Наступне, що трапляється на моєму шляху, але тільки зароджується. Бачите, зараз сфокусую. Це дрожалка помаранчева, але вона таки доволі маленька, що ми її ще брати не будемо. Може пощастить знайти більший екземпляр. Медунки дуже багато в лісі. Теж одні з перших квітів. Щось поки я не нахожу тих грибів, за якими я йшов, але дивіться, який тут трутовик велетенський попадається. Ну, звичайно, ми його брати не будемо, бо ціль наша не така сьогодні, але це такий, що можна і від дощу сховатися. Все попадають ті гриби, що я не мав намір збирати. Ну, та я не буду брати, але покажу вам. Бачите, такий траметис різнобарвний. Хто собі чайочок може, то доволі багато його в лісі. Можна назбирати. Запах такий грибний. О, я навіть не бачу. О, дрожалка чорніюча. Може, візьмемо цей шматок. Я бачу біля себе на пні горіха. Може, хто більш досвідчений, пишіть в коментарях, чи можна біля дороги збирати такі гриби, чи вони не впитують у себе, ну, ті всі вихлопні гази. Хто собі думає, перший раз дивиться, думає, чи це варто збирати ці гриби, що нема що їсти. Але заради експерименту і тих корисних речовин, які є в цих грибах, то варто спробувати. Дивіться, яке цікаве сусідство. І траметис, і ексідія чорніюча. Ці плантації медунки. Так, знову не той гриб, що я шукаю, але цей шматочок заберемо. Ексідії чорніючої. Цю желатинку використаємо. І знову ексідію. Та будемо забирати. Ішов по одні гриби, збираю інші. Таке буває. Так, ще хочу вам показати ще один екземпляр грибочків. Це теж з роду ексідії. Ексідія зжата. Ну, її тут доволі багато, так, секунду. О, так вона виглядає. Взагалі-то в самих грибах дуже багато таких мікро-макро-елементів, яких ви не знайдете в інших грибах. Бачите, її тут доволі багато. Ну, і там взагалі-то, то, що не знаю, чи я зможу показати. О, дивіться,
тут є і іксідія сусідству. Іксідія чорніюча, щоб порівняти. Ось, оце іксідія чорніюча, іксідія жата. Один рід грибів, тому вони і по сусідству ростуть. І чорніюча, і жата. Такі жилеподібні гриби. Звичайно, хто їх не любить збирати, то і ніколи не зверне увагу, як і я до свого часу, але заради експерименту, заради розширення своїх знань про гриби, спробуємо теж сьогодні взяти і скуштувати. Отак вони виглядають. Зламав я гілку, щоб вам краще показати. Ну, такі, повторюся, такі желейні грибочки. Трішки візьмемо. Потім, коли скуштую вдома. Та ніби їх можна, в принципі, і в сирому вигляді пробувати. Желейка желейку. Навіть такий я би не сказав, що це гриб. Смаку грибного немає. Таке, желе, вода. Ще би, знаєте, аурикулярію знайти вухоподібну. І такий навіть не запланований похід в мене би вийшов. Я взагалі-то йшов шукати саркосцифу. Але щось, на жаль, поки не бачу. А так виглядає іксідія чорніюча. Але вона ще досить маленька, можливо, трохи дамо часу їй підрости. І потім більше заберемо екземпляр. Щось то камера. О. Знову ціла гілка іксідії жатої. О, такої багато. Може трошки візьмемо і підемо шукати ще інших грибів. Ісландський мох по сусідстві з дружалкою жату. Теж цих грибочків тут є. Це, напевно, найбільше, що я сьогодні знайшов. Але ще, може, ще щось знайду. І знову дружалка зжата. Але ми не будемо брати її, бо то вже і так забагато нам. Ще би хотілося знайти аурикулярію вухоподібну. Але десь тут щось я не в курсі, де в нас тут є бузина. Бо зазвичай саме на цьому дереві вона любить зростати. Ну, пошукаємо ще трошки. О, заледве перші саркосцифи. Оп. Щось небагато я сьогодні зустрічаю. Можливо, трошки холодно. Грибочок цікавий такий. Кажуть, що він є показником екологічності регіону. Взагалі-то вже перестав дивитися на землю, бо збирав по дерева гриби. Око в мене не наострено ще взагалі-то по деревах дивитися, гриби збирати. Я йшов за саркосцифою сьогодні. Ну, але це навіть дуже мало. Навіть я не розсмакую її. Але спробую ще зараз пошукати. Взагалі-то вологи є достатньо. Так що, можливо, ще знайду. Треба, напевно, буде піти пізніше трошки, бо вони тільки-тільки показуються. Тут є трошки краще. Саркосцифа. Такі перші грибочки весняні. Я хочу спробувати. Я бачив їх і того року. Але бачите, не знав ще тоді. За зиму подивився.
про гриби більше, які зростають навесні. Їх збирати не є важко, бо їх видає їхній колір, такий яскраво-червоний. Але всі кажуть, що найбільша морока з ними – це їх почистити. Уже сьогодні побачимо, як то нам вдасться. Але ще би хотілося трошки більших назбирати, щоб хоч розсмакувати. Бо по відгуках то, звичайно, так як все в нашому житті на любителя, так само і за ці грибочки. Але заради того, щоб спробувати і розширити свій кругозір, то думаю, що хоча б один раз варто спробувати. Сьогодні попробуємо зготувати і скуштувати цих грибочків. Знайшов ще декілька, але все ж таки такі маленькі екземпляри. Зростають вони на гілочках дерев. Треба багато вологи. І вони ростуть до першого серйозного тепла, бо тепло вони не люблять. Але поки такий період весняний, то їх може бути доволі багато. Але поки що я їх масово не бачу. Може трошки треба тепла. Вологи є достатньо, ще трошки сонечка, та й вони підуть. Можливо таке, що ми ще раз підемо цього тижня до лісу, щоб більше їх не збирати. Такі мої старання не були марними. Знайшов я бузину. І знайшов я аурикулярію вухоподібну. Напевно, ви вигляд її бачите і самі розумієте, чому вона так називається. Вона схожа на вухо. Такий теж желейний гриб. Тут є як і старші екземпляри, так і молодші. Зараз я це все позбираю і нагодую свою жінку. Вона дуже чекає мене з цього походу. Ну це взагалі-то жарт. А самому навіть цікаво позбирати і скуштувати, яке воно на смак. Такі є досить красиві екземпляри. Бачите? Отакий грибочок. Знову натрапив я на таку колонію ексідії чорніючої. Ішов взагалі-то по саркосцифу сьогодні. Але в принципі, я всі гриби, що я хотів, то я знайшов. І саркосцифу, але в дуже малій кількості. І аурикулярію, і ексидію. Навіть помаранчеву на початку знайшов, тільки дуже маленькі. Та й таке. Ще, напевно, доведеться прийти саркосцифу, бо хотілося б її більше знайти, так, щоб зготувати і в повній мірі відчути смак. Зараз рухаюся додому, бо трошки обмежений в часі, але і так, похід, я думаю, що вдався, бо я перший раз збираю такі нетипові гриби, скажу свої враження, знаєте, дуже важко такому стандартному грибникові, як був я, перевести свої очі з землі до гори, на дерева, на гілки, і щось там шукати. Дивитися, яке то дерево зростає, бо зазвичай різні види грибів на різних деревах зростають. Але нічого, такий досвід теж корисний, тому не бійтеся експериментувати. Звичайно, я перед цим, як іти в ліс, я подивився багато відео, почитав певну інформацію.
Що, не знаєте, собі так з бухти-барахти захотів, побачив і почав збирати якісь невідомі до цього часу гриби. Зараз такий час, що інтернет можна використовувати на користь, тому розширюйте свої знання. І так само щодо грибів. Чекаємо вже там потепління. Та й навіть не знаю, не буду, чи це можливо називати таким повноцінним відкриттям сезону, бо до білих грибів ми ще трошки зачекаємо. Але якщо перші гриби вже знайшлися, то можна вважати, що і сезон відкрит. Тому вас всіх вітаю з початком весни. Бажаю, щоб вона для нас була переможною. Будьте щасливі і взагалі. О, пощастило мені сюди повернути. Такі, дивіться, які красиві. Оп. Один. Два. Дуже гарні. Зараз, може, спробуємо тут ще підібрати. Одні з перших весняних грибів. І то, що такі красиві. Саркосцифа. Дуже красивий гриб. Зростає на гілочках дерев. Хоча можна подумати, що воно росте з землі. О, такі келихи. Чудові. Клас. Ну, дуже їх важко, кажуть, що чистити. Але будемо сьогодні пробувати. Такі екземпляри варто уваги. Тут якесь місце з королівськими саркосцифами. Дивіться, яка красива. А я вже був розстроївся, що я сьогодні не знайду цих грибів. А тут ще на таке одне місце повернув. Так, цей маленький залишаємо. Що тут, дивіться, які вони, королівські саркосцифи. Ого. Так. О, красота. Це вже точно буде з чого зготувати. Вже побавимося дома, почистимо. Так, дивіться. Є. В принципі, я так щось сподівався, але на початку такого і близько не було. І тут ще навіть не виключаю камеру. Оп. О, це мені підходить. Клас. Який яскравий колір, що він помітний. Так, така купка. Добре, йдемо далі. Сьогодні якийсь нетиповий день. Бо там, де сподіваюся гриби знайти, там їх нема. А там, де не сподіваюся, є. Я сюди чого повернув? Тут багато старої бузини. Ось, бачите? Але аурикулярії я тут не знайшов. Але зато які саркосцифи знайшов. І тут бузина, але бузина мовчить. Але недаремно все рівно повернув. Ще одна галявинка з саркосцифами. Так, один. Так, де я ще бачу? Тут такі менші. Та ще маленькі, нехай ростуть. Кошик красивий. Знову галявина з саркосцифами. Оцю точно буде важко почистити. Так, є ще тут. О.
такі дві красуньки. Оп. Дякувати Богу, я сьогодні скаркосифи таки підзбирав. Зразу не було так. Було сумненько, а тепер веселіще. І кошик такий різнокольоровий. Це вже такі келишки, що з них можна і напитися. Ну, водичку тримає. Так. Другий. Чи друга? Друга, напевно. Так, один. Ще один. Так. Ще знайшов декілька красивих саркосцев. Такі вам покажу. Оп. Ще тут є. Майже не забруднені. Є і аурикулярія вухоподібна. Красива. Так, попадає теж до нашого кошечка. Так, а це запитання для знавців грибної справи. Це, напевно, якийсь теж рід ексідії. Така вона біленька. Так, пишіть, як точно називається. Буду вдячний за інформацію. А ми, до речі, зростає на вербі, стара верба. Ми п'ємо водички і йдемо додому. Ну, почистити трохи трудновато, бо бруд немовби прилипає до них. Але я так, щоб не бавитися, ту ножку зовсім відрізую. А це з гіршого почистив, та й водичку зараз ще домию, та й буде нормально.